корисна програма, я Олександру. Мікрохвильові печі. Вона прям як піч така. Так. Давно не відчували себе щасливим? Можливо, вся справа в гормонах. Ми знайшли рецепт позитивних емоцій. Хочете трішки щастя з'їсти? Чи всім підходять натуральні засоби з догляду за собою? Розвіюємо міфи про органічну косметику. Крем сам по собі може розтворяти упаковку. Да ви що? Наймодніший колір року – Very Perry. Як підібрати речі такого відтінку та з чим їх комбінувати? Я би з собою це все забрала. Екзотичний десерт на вашій кухні – млинці з квітами. Такого ви точно ще не готували. Я думаю, що буде вкусно. Дивіться, корисна програма, корисна для всієї родини. Сучасна господиня часто дуже зайнята жінка, тому прагне наготувати для родини про запас. А для того, щоб страви добре смакували і зберігали свої...